За перспективним планом Хмельницьку міську ОТГ створять на базі міської ради, 8 сільських рад та 2 уже створених сільських ОТГ – Олешинської та Шаровечківської. Утім, таке об'єднання не всім до вподоби. За словами голови Олешинської громади Віталія Осядлого, при розробці презентованого перспективного плану їхньою думкою ніхто не цікавився. І додає, їхня громада є самодостатньою. Тому й надалі хоче залишатися окремою ОТГ. Наша громада, були всі розрахунки, ми самодостатня громада. По всіх критеріях ми підходимо, що ми ж сьогодні, да, ми були, і школа в нас є опорна, і пожежна, і рятувальний загін в нас є, і сімейна амбулаторія. Місто, знаєте, як візьме нас до себе, то воно забуде, що таке, їм потрібні місто і тільки наші землі. А що люди, вони нікому тут не потрібні будуть. Хмельницька міська рада не проти укрупнення та об'єднання. Та, за словами заступника Хмельницького міського голови Володимира Гончарука, вони за те, аби це відбувалося на засадах добровільності та територіально-економічної спорідненості. Ми не проти приєднання сіл, які знаходяться на так званій вулиці Західна Окружна, які фактично є майже містом Хмельницьким. Це Олешин і поруч декілька сіл, які знаходяться в складі Олешинської ОТГ, і, власне, Шаровечка, і так само села, які входять поруч, знаходяться біля Шаровечківської ОТГ. Так само ми звучили свою позицію, що ми за приєднання села Давидківці, але, власне, ми відстоюємо і стоїмо на тій позиції, що певні села повинні відповідати тому перспективному плану, який діяв раніше, який був прийнятий раніше. Наприклад, зі створення великої об'єднаної територіальної громади з центром Копистин, яка об'єднувала всі села Хмельницького району, які знаходяться на захід в сторону Деражньої Вінниці. Презентований сьогодні перспективний план – лише пропозиція майбутнього адміністративно-територіального устрою Хмельниччини, яку має ще затвердити Кабінет міністрів України, каже член міжвідомчої обласної робочої групи Сергій Яцковський. Ця пропозиція ще має бути погоджена Мінрегіоном, Мінекономіки, Мінфіном і Мін'юстом. Після того внесена узгоджена пропозиція на Кабінет міністрів, і тільки після цього це стане перспективним планом. До того моменту це лише пропозиції. Перспективний план, що був розроблений в 2015 році, Кабінет міністрів України схвалив тоді на 74%. Що буде з цьогорічною пропозицією перспективного плану області, поки невідомо, додає Сергій Яцковський. Неля Шпулак, Юрій Чорний, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.